введення нових підходів в оплаті за природній газ не несе за собою будь-яких змін в сторону збільшення. І це теж абсолютний факт, який прораховується математично. І всі істерії певних політиків і зацікавлених осіб, про яких ми поговоримо пізніше, є ніщо інше, як фікція, яка розлітається при простих арифметичних діях. Сутність цього процесу насправді дуже проста. Ми мали схему оплати за природній газ, яка мала в собі декілька складових. Перша складова – це була ціна газу як товар. Друга складова – це було транспортування цього газу по території України та по території Чернівецької області. Наголошую на тому, що 87% ціни, яка стягувалась з абонентів до 1 квітня, це була ціна за газ, і 13% була плата за те, що газові мережі утримувались в порядку, обслуговувалось газорегулюючі обладнання, сплачувались податки на території нашої області, і 1400 працівників кормили свої сім'ї. Тільки 13% в загальній ціні газу належало газотранспортуючим організаціям, державній компанії «Укртрансгаз» і ПАТ «Чернівцігаз» на території Чернівецької області.